Ми знаходимося на вулиці Маяковського, дом номер 14. Це дім, де я жив на протязі всіх моїх років в місті Чернівці. І як школяр, і як студент з своїми батьками. Тут всі мої друзі, тут все коло моїх знайомих. І тут починалося моє життя. Це моя мала батьківщина. У цьому будинку, це була колись вулиця Василько, номер 5, народився найславетніший син Буковини, німецькомовний поет Пауль Целан. Він тут жив до десь вже дозрілого віку, і його дитинство пов'язане з цим місцем. Пауль Целан виріс в єврейській родині, а під час Другої світової війни він був переслідуваний, він попав в робітничий табір, і після його батьки загинули в Голокості, вони були заслані в Трансністрію, в концтабори, і там вони загинули. І це його, тобто його життєвий досвід першого періоду його життя призвів до того, що його поезія, вона має досить такий трагічний, траурний характер. Він жив після війни, початку в Румунії, потім в Австрії, а втім в Парижі довгі роки. І він там продовжував писати німецькою мовою, отримав чимало різних винагороджень. Вважається одним із найкращих німецькомовних поетів 20-го століття. Ним дуже славне це місто, йому споруджений пам'ятник недалеко звідси, відкритий літературний такий центр імені Пауля Целана, видані його твори також у перекладі українською мовою. Це зробив професор університету Петро Васильович Рихло. Він оцей фестиваль «Меридіан», що він відбувається кожного року, він відбувається на честь пам'яті Пауля Целана, і «Меридіан» – це один з його висловів, це його цитата з нього, бо він сказав, де б він не знаходився у світі, для нього Чернівці – це його меридіан, тобто його пам'ять про це місто і любов до цього міста, вона проходить через всю його творчість. Ми стоїмо біля пам'ятника колишньому австрійському імператора Франца Йозефа I. Це була людина, яка в Буковині вважалася дуже такою почесною людиною, яка була символом толерантності Буковини, бо тут в Буковині завдяки Францу Йозефу та його режиму був встановлений такий особливий порядок, коли всі народи Буковини, вони мали рівні права. Франц Йозеф прожив довге життя, і він помер 1916 року, наприкінці Першої світової війни, але пам'ять про нього, як про останнього австрійського імператора, збереглася дотепер, і в буковинських селах, і дотепер старі селяни
мають його навіть портрети, що зберігаються в хатах 6-го австрійського часу. І тут є такий своєрідний в Буковині культ Франца Йозефа, як людини, за часів якої тут був золотий вік. Цей пам'ятник споруджений коштом колишнього прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, який походить з Чернівців. І це єдиний, здається мені, пам'ятник імператору Францу Йозефу на західних землях України, що колись вони були, належали Австрійській імперії. Пам'ятник стоїть на дуже цікавому місці, бо перед гімназією номер 5 у цій гімназії навчався славетний буковинський німецькомовний поет Пауль Целан. І він стоїть теж позаду цього пам'ятника, знаходиться не таке славетне місце, а місце, що воно пов'язано з радянським режимом. Це є управління КДБ Буковини чи Чернівецької області. Дуже багато людей ходять до цього пам'ятника, щоб вшанувати пам'ять імператора. Ось ви бачите тут квіти, щоб вони були покладені двома учасниками фестивалю «Меридіан», професором Робертом Магочієм з Канади та відомим українським політичним громадським діячем Йосифом Зісельсом вчора під час початку відкриття цього фестивалю «Меридіан». Школа номер 1. Я тут навчався всі роки, закінчив тут десятирічку. Це є найстаріша школа міста. Вона існує вже 200 років. І за цей час випустило багато фахівців у різних галузях, майбутніх науковців, інженерів і так далі. У мої часи рівень викладання був досить високий. Я пам'ятаю, після війни, 1946 рік, коли все обладнання, яким користувалися на уроках фізики, хімії, воно було ще з австрійських часів. Коли не було палива, то палили ми, опалювання було, використовували старі книжки румунські, німецькі і так далі, які тут були на горищі. Ми дуже не любили деякі порядки в школі, наприклад, те, що після уроків нас залишали на вправи хору, і цей хор виконував одну і ту ж пісню, яка називалася «В защиту міра вставайте люди». Ми цього не любили, і ми вилізали от через цей паркан туди, нас директор виловлював там, і після того нас не щадив, він, тобто, викликав наших батьків і так далі, бо вважав, що це є антирадянська діяльність, що ми не хочемо цього робити. А керівником хору був такий хормайстер, прізвище якого було Шапіро. То ми стояли там на тому боці паркану і ми співали «В защиту міра вставай, Шапіро». Ми не хотіли в тому брати участь. Школа залишила найкращі спогади і дала дуже добру підготовку. Так що після цього я почував себе в університеті добре підготовлений до подальших студій. Один з найгарніших будинків міста Чернівці – це колишній палац юстиції, тепер адміністрація Буковини. Споруджена у другій половині 19 століття, як і більшість
і більшість забудови міста. Тут самий центр міста, і тут можна знайти багато архітектурних пам'яток того періоду. Місто було засновано 1408 року, це перша згадка про місто. Воно було розташовано на другому березі річки Прут, а після того перенесено на цей берег. І тепер спочатку воно було в нижній частині коло річки Прут, а втім йшло вверх розбудова по горі. І ми тепер знаходимося в центрі, що цей центр він вже в самій верхній частині міста. Тут навколо нас будинки, в яких жили найзаможніші люди того часу. Це був багатонаціональне місто, в якому третина населення була українська, третина була румунська. А теж тут були багато було євреїв, які складали інколи до 50% населення, а звичайно менше. І були теж колонія німців, що вони всі виїхали в 40-му році до Німеччини. Тепер місто виглядає архітектурно так, як воно колись було. Воно дуже тепер прикрашено стараннями муніципалітету, приваблює багато туристів. На жаль, транспортні зв'язки цього міста з рештою України, вони трохи затруднені, і це трошки стоїть на перешкоді подальшому розвитку міста як туристичного об'єкту України. Колишній палац митрополитів Буковини і Далмації, побудований в другій половині 19 століття, вважається одним з найкращих палаців України і, безперечно, найгарніший кампус університету. Чернівецький університет пишається оцією будівлею. Він був збудований, спроєктований архітектором Йосифом Главкою, чеського походження, який тут збудував не лише резиденцію митрополитів, але також кілька інших будинків, зокрема будинок Вірменської церкви. Я навчався в цьому університеті, закінчив цей університет в корпусі, що він праворуч, і тому кожного дня ходив на лекції сюди. Тут до війни, Другої світової війни, теж був один з факультетів університету, саме теологічний факультет, а тепер тут різні факультети університету, зокрема, у радянські часи, там, де каплиця, був обчислювальний центр університету. Цей будинок є, як я вже казав, гордістю міста, і він побудований в такому особливому стилі, що його називають цей стиль орієнтальний стиль, стиль якийсь східний стиль. Тут є різні символи, зокрема, є символи шестикутної зірки, але нічого це не має спільного з єврейством, бо це був символ теж вільних каменщиків чи масонів. Тут тепер навчаються тисячі студентів Чернівецького університету.
За цим будинком, за цим палацом є надзвичайно гарний парк, в якому можна знайти рідкісні дерева з усього світу. Це є один із найкращих, мені здається, парків міста. І після повернення через десятки років на це саме місце, де я навчався, я відчуваю зв'язок з безпосередній з цим місцем, цим палацом, що навіть стіни цього палацу вони давали натхнення для навчання. Я хотів би ще сказати кілька слів про резиденцію буковинських митрополитів. Ця споруда вважається символом міста Чернівці. Коли вона споруджувалась на протязі десятків років в другій половині 19 століття, то спеціально були споруджені цегляні заводи для виготовлення спеціальної цегли, з якої ця споруда була побудована. Митрополити, вони були з місцевих людей. Ми були в школі, де я навчався. Це школа, яка існувала 200 років. І всі митрополити буковинські, вони отримали теж освіту в тій самій школі, бо це була основний такий ліцей у місті Чернівці. І взагалі політичні діячі та різні діячі суспільного руху і так далі, вони були теж отримали освіту в тому ж самому ліцеї. Щодо резиденції, то до Другої світової війни тут був теологічний факультет університету. Тепер же тут розташовані кілька факультетів університету. Є тут філологічний, географічний факультет, філософсько-теологічний факультет та факультет іноземних мов. Коли я тут навчався, я лише тепер зайшов знову в коридори, де, які я пам'ятаю з того часу, а навчався тут я на протязі 50-х років минулого століття, то все ж виглядає так, як воно було колись. Це темні коридори і досить темні такі аудиторії, що вони були келіями ченців. Атмосфера у ті часи між студентами, вона була дуже-дуже приємна і сприятлива взагалі до студій. У нас була в групі, більшість це були діти селян з навколишніх сіл, і тому мова спілкування у нас була українська між нами. Ми дотепер у дружніх стосунках з тими нашими колегами з студентського часу, з тих, що вони ще живі і пам'ятають всі ці часи. Ми пам'ятаємо різні кумедні моменти тих часів. Нашими улюбленими викладачами було двоє професорів, що вони походили ще з Австро-Угорського часу. Вони отримали освіту там. Це був Іван Василашко та Корнелій Балицький. Вони викладали нам давньогрецьку та латинську мови, і ми дуже близько з ними спілкувалися. Вони любили грати в шахи. Начальником чи завідувачем цього відділу класичного був Василашко, а Корнелій Балицький був одним з викладачів. Ось вони сідали грати партію в шахи, і завжди Балицький він краще грав, і він, коли він вигравав, то тоді Василашко йому кричав: «Корнелію!» І Корнелій зрозумів, що треба вже не вигравати, а треба щось міняти в грі, щоб дати Василашкові виграти. Цей анекдот, він ходив в ті часи між нами.
тут рівень викладання був досить високий, бо, скажімо, коли я навчався англійській мові, то наші всі викладачі – це були колишні громадяни Сполучених Штатів чи Англії, які якимсь чином опинилися в Радянському Союзі свого часу і залишилися тут. Так що ми мали досить добру підготовку. Німецьку мову викладали люди, для яких німецька мова була рідна. Також і було дуже добре, взагалі, ось тепер годинник, година 11, мені здається, тут годинники оці, вони на башті, вони б'ють, кожен, мені здається, чи чверть години, чи півгодини, це теж. В наші часи цього не було, це, мені здається, що це вже відремонтували ці годинники. Так що спогади в мене найкращі, а теж є спогади про такий спеціальний парк, що він є за будинком університету. Це є такий парк, мені здається, що таких дуже мало на території України сьогодні. Там митрополити висадили дерева з усього світу, і там були дуже гарні блакитні ялинки, був спеціальний грот, був такий ставок, в якому з золотими рибками, і атмосфера була дуже затишна, і ми там сиділи годинами з моїм приятелем, який писав у той час вірші. Він писав вірші про цей ставок і про цих золотих рибок, і ми хотіли бути такими ж золотими рибками в реальному житті, але цього не було. Треба сказати, що мова викладання тут була, це було за часів Хрущова, мова викладання була більшістю українська мова, хоча були теж викладачі, які приїхали сюди з різних інших місць Радянського Союзу, вони викладали російською мовою. Дуже переслідувався український, так званий український націоналізм. Один з моїх колег, якщо правильно пам'ятаю, на ім'я Василь Дідух, він писав вірші. Писав вірші про незалежну Україну, писав вірші про ті гарні часи, які були у минулому, про славу козацьку. І писав для себе. Але одного разу він пішов ту на річку Прут, і там він залишив свою записну книжку з цими віршами. Але записну книжку знайшли, вона була без імені. І тоді радянці зробили те, що тільки якийсь звірський режим міг зробити. Вони в один день, коли ми прийшли на студії, вони всіх нас посадили і сказали, що ми мусимо написати диктант українською мовою. Ми сиділи весь університет, просто всі-всі студенти, вони мали прийти в цей день і писати цей диктант, ми написали диктант. Вони порівняли почерки, почерк оцієї записної книжки, що вони знайшли, і почерки всіх студентів. І так вони вирахували, хто цей був автор. І він після того потрапив в ГУЛАГ. Я його подальшу долю не знаю. Отакі були тут порядки того часу. Територія, ті студенти, які навчаються тепер, вони дуже привілейовані, тому що такого гарного кампусу більше нема, мені здається, ані в Україні, ані в цілій Європі. І особливо гарні тут парадні зали, мармурова та червона зали. Вони, на жаль, вони були пошкоджені 44-го року, коли румунська армія відходила, то вона тут зробила пожежу і підпалила, і вони були пошкоджені, а вже в радянські часи
оці ті дві зали були відбудовані, і тепер там різні такі святкові такі імпрези відбуваються, відкриття різних імпрез, скажімо, і фестиваль Бердян цього року теж відкрився там. Церква православна, вона була одна, як і для українців, так і для румунів. І коли була необхідність обирати наступного митрополита, то складалася політична така ситуація, де кожна з тих груп населень в Буковині, вона намагалася, щоб митрополитом став її кандидат. І тоді треба було це якось вирішувати, а різниця просто в побуті між місцевими українцями та румунами була не дуже значна. Була така своєрідна конкуренція, було голосування, і ніхто не міг знати, чим закінчиться той чи інший тур голосування. Але урешті-решт знаходили якийсь компроміс, і тоді вже митрополит, який вже був обраний, він мусив захищати інтерес своєї групи, чи румунів, чи українців. Мушу сказати, що це не завжди виходило, бо кожна з груп мала свій погляд на справи, і щоб повної такої було, повної об'єктивності, я би не сказав. Митрополити були у дуже добрих стосунках з місцевим єврейським населенням, і частина євреїв, вони працювали тут в резиденції, працювали взагалі в системі оцього митрополита, тому що православна церква була надзвичайно багатою, вона мала в Буковині чимало лісів, і це була просто економічна потуга. І для цього, для фінансових справ і так далі, вони найняли людей, що вони не були обов'язково православними, але теж серед них були євреї. Я бачив фото тих часів, коли тут були різні церковні, різні свята та імпрези, і в них брали участь теж євреї, які працювали у цій системі митрополитчого хазяйства. Митрополит Володимир Репта, це був один з останніх митрополитів, що він тут, він тут був за часів Першої світової війни, він намагався допомогти єврейському населенню міста, тому що окупанти російські, вони мали певне позитивне ставлення до православної церкви, і вони рахувалися з тим, що казав їм митрополит і з його думкою. І ось, але одночасно тут ситуація була така, що російське військо влаштувало антиєврейські погроми, де вони тільки не були. Буковина ніколи не знала антиєврейських погромів за часів австрійської влади, і лише росіяни вперше вони зробили ці погроми під час Першої світової війни. Також, щоб якось допомогти євреям, Репта, митрополит Володимир Репта, запропонував перенести єврейські священні сувої з центральної синагоги до резиденції митрополитів. Він їх зберігав протягом всієї Першої світової війни, а після того повернув єврейській громаді. Це єврейська громада ніколи не забувала, і коли його ховали, коли він помер, то велика делегація євреїв вийшла тут недалеко на
перед центральною синагогою, щоб пошанувати пам'ять цієї незвичайної людини, яку пам'ятають не лише православні, але й інші люди інших визнань в Буковині, серед них євреї. Цей університет в певному сенсі є втіленням ідеї толерантності та добрих стосунків між представниками різних народів. Серед професорів були тут і німці, і румуни, і українці, і євреї, і також серед ректорів університету на протязі всього часу існування університету, а він був заснований 1875 року, в рік століття австрійського панування в Буковині. Університет кілька разів мінявся. Спочатку він був за австрійських часів німецьким університетом, у румунські часи був румунським університетом, а тепер після вже радянської, тобто встановлення радянської влади, тут став українським університетом. Студенти та викладачі можуть пишатися тим, що серед професорів університету були світові зірки, такі, скажімо, як всесвітньо відомий професор Шумпетер, який почав свою кар'єру саме тут, в цьому університеті. А також декілька великих таких науковців у галузі фізики, у галузі математики і так далі. Ми знаходимося тепер в колишньому єврейському кварталі міста. Вулиця називається Синагогальна вулиця. Тут розташована велика синагога, побудована 1852 року. Я ще пам'ятаю, в 50-ті роки на єврейське свято Судний день сюди тут збиралися на молитву євреї, і вся ця вулиця була переповнена людьми, які не мали просто місця в самій синагозі, вони стояли на вулиці. А цей квартал вважався найбіднішим кварталом міста, найбіднішою дільницею міста. Поряд з ним стояв так званий єврейський ринок чи єврейський базар, на якому торгували по неділях, приходили сюди, та вівторках приходили сюди селяни, привозили свої продукти. На цій вулиці було чимало маленьких таких синагог, хасидських синагог, бо Буковина була славетна тим серед євреїв, що тут в Буковині були засновані два таких хасидських двори. Один з них був Садгірський, це був рабини Фрідмани, а другий був Вижницьких хасидів у Вижниці, це містечко Вижниця недалеко звідси, це були цадики чи рабини Гагери. І вони мали своїх хасидів також у місті Чернівці. І ось маленькі такі молельні такі доми, вони були тут на цій вулиці, тому вулиця називалася Синагогальною вулицею. Тут були хедери, тобто початкові школи для дітей і хасидів. І тут теж були основні єврейські установи. Які це були установи? Одна з установ була така їдальня для бідних людей, що вони могли приходити сюди і харчуватися безкоштовно у цій їдальні. А друге – це був єврейський шпиталь, який стоїть тут поряд, і де там могли лікуватися не лише євреї, але також всі мешканці Чернівців, незалежно від їхньої релігії. Цей квартал тепер відбудований, і ви можете це бачити, що він тепер в непоганому стані, і вулиці повернено її колишнє ім'я, воно називалося за австрійських часів Синагогенгасе, тепер за часів радянських вулиця Барбюса, а тепер вона називається знов вулиця Синагог.
відомий поет єврейського походження Пауль Целан, син цього міста, він почав свою освіту в цьому районі, в одному з хедерів, тобто початковому єврейському учбовому навчальному закладі цього району. Доми тут стоять дуже маленькі, одно- та двоповерхові. Вони ще австрійського часу всі. Місто Чернівці було спочатку розташовано на другому березі річки Прут. Але цей берег заливало водою навесні, і тому перевели само місто з того берегу на цей берег Прута. І місто почалося саме тут, навколо єврейського того ярмарку чи ринку. Так що ми знаходимося в найстарішій дільниці міста Чернівці. А втім, коли люди вже тут після деякого часу вже влаштовувались трошки краще, знаходили якийсь капітал і так далі, вони далі рухались у напрямку наверх по горі. І чим ви в Чернівцях ходили і йшли наверх, чим більше наверх, тим більше становилися доми такими гарнішими, більш такими великими і більш багатими. А мова була така серед євреїв, що тут, у цьому районі, євреї розмовляли своєю мовою їдиш, і вони менше розмовляли або не розмовляли німецькою мовою. А втім, коли ви піднімалися нагору, то там євреї вже були асимільовані, і вони вже забували свою мову, їдиш-мову, і вони більше і більше розмовляли або сумішю німецької мови та їдишем, або німецькою мовою. Так що називається дуже часто, Чернівці називається місто на горі, тому що вона стоїть на горі, але ви можете таке класове розшарування населення бачити по місцю на горі. Чим нижче люди жили на горі, тим вони були бідніші, чим вище, тим вони були заможніші. Як я зв'язаний з цим районом міста? По-перше, я приходив, коли ще був дитиною, в мене було єврейське таке виховання, бо сім'я була релігійна, і я приходив сюди до цієї синагоги на Великі свята. По-друге, мушу сказати, що ще до того, в той час, коли Буковина ставала австрійською провінцією, тут зробили перепис населення, перепис тих людей, які платили податки. А корені моєї сім'ї, вони походять звідси, з Буковини. І я знайшов у цьому перепису ім'я першого мого такого прапрадіда, який саме був у цьому місті. А я жив він саме тут, в цьому районі.